Традиційно у нашому місті відбувається фестиваль патріотичної пісні «Сурми звитяги». Відеоматеріал про цьогорічний мистецький фестиваль, а також ролик переможниці, яка візьме участь в обласному етапі конкурсу, пропонуємо переглянути далі. Бродівська загальноосвітня школа номер 4 надала сцену для проведення 17-го за рахунком районного дитячо-юнацького фестивалю «Сурми звитяги», що проводився у 7 номінаціях. Найчисельніше були представлені пісенні розділи конкурсу, зокрема солісти-вокалісти, вокальні та вокально-інструментальні ансамблі та авторська патріотична пісня. Кількість учасників тут сягнула 93. Журі відзначило виконавську майстерність у сольному співі учасників з Бродівської гімназії імені Івана Труша, Бродівської загальноосвітньої школи номер 3, Суховільської і Заболотцівської шкіл, Бродівської спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 2, а також Нем'ячівського навчально-виховного комплексу. У номінації «Вокальні ансамблі» було 12 учасників колективів, а найкраще тут виступили виконавці Наквашанської, Паниковицької шкіл, господарі заходу Бродівської загальноосвітньої школи номер 4, а також Центру дитячої і юнацької творчості. Yeah.
Цьогорічний рівень декламаторів був вищим проти минулорічних. Усі твори, представлені у жанрі художнього читання, відповідали темі фестивалю. Високий рівень декламаторського хисту показали учні Бродівської гімназії імені Івана Труша, Підкам'янської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів, Комарівської школи та Білявецького навчально-виховного комплексу. А особливо вразив виступ 11-класниці з Пониковиці Аліни Кавецької. Що ти маєш на увазі, командире, коли оцінюєш у 50% мої шанси вижити, вціліти на цій війні? І які саме 50% я маю віддати власній державі? Де за волю боролись і впали? Браття, знайте, що ми не просили ані ласки в кого, ні пощади. Лиш боролись, поки стало нам сили. Це говоримо вам для розради. Нам не жаль ні життя молодого, що лягло, як той квіт під косою, ані мрій, ні кохання палкого, що взяли ми в могилу з собою. Нам не жаль, бо лягли ми за діло, гідне жертви, життя і кохання. За Україну, душу і тіло ми недаром співали зарання. Тож не жалуйте нас, не ридайте, бо настужить калина у лузі. Ви з шляху не зійдіть і вважайте, що блеміж не заржавів у блузі, щоб шляхи не покрились тернами, щоб пощерблені мури не впали, щоб наш ворог не сміявся над нами, що ми даром так славно вмирали. Давно повстанці повернулись з бою, а я свого чекаю все життя. І часто туга гіркою сльозою тихенько скотиться з лиця. Дорога синові не близька, і хоч давно прийшов по ній юнак, не хоче вірить серце материнське, що син її не вернеться назад. Вдивляюсь вдалечінь, а передо мною вже останні ідуть через наше село. Боже, як тяжко останні! Скільки їх за 2 дні отуди перейшло! Всі померкли, як сіренки ранні. А за ними вогонь вицвітає, мов мак, хтось іде вогняними ногами, задрожало село. І заплакав байрак, зашуміли вітри над лугами, переїхали вже. Постійте на мить, хто ж нам тугу на радість оберне? Не говорять, ідуть, тільки зброя дзвенить. Дещо поступалися твори, представлені у розділах графічна, живописна та декоративно-тематична композиція. Загалом було подано 50 робіт. Журі фестивалю у складі завідувачки районного медкабінету відділу освіти Наталії Антоненко, методистів Ірини Дудчак, Людмили Заяць та методиста Центру дитячої і юнацької творчості Віктора Антонєва визначило переможців. Ними стали у номінації солісти-вокалісти Мар'яна Кирик з Бродівської гімназії імені Івана Труша. Тетяна Іщик з Бродівської загальноосвітньої школи номер 4 у номінації «Графічна композиція». Катерина Коваль з Пониковиці з декоративно-тематичною композицією. Керівник відділу освіти Микола Сторожук оголосив подяки усім педагогам, які підготували переможців і призерів 17-го районного дитячо-юнацького фестивалю «Сурми з витяги», яких загалом було 30-ро.
Переможці поїдуть захищати честь Бродівщини на обласній сцені. До речі, телерадіокомпанія «Броди» допомогла учениці 11 класу Поникувицької загальноосвітньої школи Аліні Кавельській підготувати ролик для участі в обласному етапі всеукраїнського конкурсу «Сурми з витяги». Що ти маєш на увазі, командири? Коли у 50% оцінюєш мої шанси вижити, вціліти на цій війні. І які саме 50% я маю віддати власній країні? Може віддати своїй любій країні ноги, а собі залишити руки? Так, це залюбки. Беріть мої ноги. Ось вони. Рук мені буде достатньо, щоб тримати автомат, лежачи в окопі, щоб кидати гранати, щоб зняти слухавку та викликати на себе вогонь, щоб пригорнути власних дітей. Шкода лише, що я більше ніколи не обніму найкращу в світі жінку – свою дружину. Взагалі не хочу, щоб вона бачила тих 50%, які залишились від мене. Може, я маю віддати своїй власній країні очі, а собі залишити вуха, щоб чути, з якого боку лунають постріли, щоб чути його кроки, аби встигнути підготувати гранати і підірватись разом з ним? Так, це залюбки. Беріть мої очі. Це праве, а це ліве. Дивіться, не переплутайте. Правим оком краще цілитись та добирати мішень. Вух мені буде достатньо, коли сидітиму в інвалідному візку, сліпий та безногий, в підземному переході проситиму милостиню, щоб чути, як заклопотані домогосподарки та інші чесні громадяни казатимуть, як же набридли на вулицях їхніх міст ці усюди сущі інваліди, бомжі. З собаками, з дітьми, через них ніде неможливо пройти. Звести б їх всіх в одне місце і обгородить. А може мається на увазі, командири, половина мого життя? Мені 35. Я на цілих 2 роки старший за Ісуса. Господи Боже, скільки всього можна встигнути за 2 роки? Скільки разів поцілувати свою кохану, скільки теплих слів сказати своїй матері. Можна народити 2 дітей. У тебе є діти, командире? У мене 4. 4 дівчинки. Оксана, Христина, Зоряна і Олеся. Ми не планували так багато, але я хотів сина. Але діти – то таке щастя, командире, і така щосекундна в душі радість. Наступним мав бути син. Якщо половину свого життя я маю віддати своїй власній країні, то ось вона, ваша половина. Шкода лише, що свою половину я вже прожив. Я ні про що не шкодую. Якби був знав, трохи б інакше жив. Ну, як же ти, командире? Тобі 49. Виходить, ти взяв кредит на життя у власної країни? А, розумію. Якщо брати за межу 35, то щоб тобі дожити до 49, третім з нами мусить загинути пацан, якому 21. Адже так, командире, я правильно розумію? Бо не можуть загинути 2 діток, яким по 10,5. Діти не мають братися в розрахунок у цій диявольській арифметиці, у цій війні. Не мовчи, командире, краще скажи, що я маю зробити з своїм серцем, яке гатить мені ось тут, під ребрами, наче кирзовим чоботом. Як я маю віддати своїй країні 50% свого серця, коли воно й так на 100% належить їй? Що я маю йому відповісти? Ворожа артилерія виручила. Почався обстріл наших позицій. Далі кожен слухав лише власну зброю. І той, кому 35, і той, кому 49. І той, кому 21.